Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Генія Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. Миколаївщина долучилася до всеукраїнського проєкту «Інклюзивна освіта. Рівень свідомості нації». Меморандум підписали голова благодійного фонду Порошенка Марина Порошенко і перший заступник міського голови В'ячеслав Бунь. Детальніше – далі у випуску. Під час 36-ї чергової сесії 7-го скликання стало відомо, що на заміну аварійного колектора на вулиці Лескова необхідно 9 мільйонів гривень. Ремонт колектора триватиме 2,5 місяці. Вулиця Даля і вулиця Лескова утоплена, нічого не робиться. У рамках проєкту «Цикл бенефісів молодіжних стартапів. Нова генерація лідерів» у Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва відбулася зустріч студентів з місцевим журналістом та поетом Олегом Дорошем. Щоб вони розповіли про себе, як вони дійшли до свого успіху, свою історію успіху. Розповіли нашим учням, молодим, учням шкіл, учням вищих навчальних закладів. Сьогодні відбулось підписання меморандуму про долучення Миколаївщини до всеукраїнського проєкту фонду Порошенка «Інклюзивна освіта. Рівень свідомості нації». Свої підписи підписали від фонду Марина Порошенко, від області, перший заступник голови облдержадміністрації В'ячеслав Бонь. Метою сьогоднішнього візиту є підписання меморандуму про співпрацю між фондом та Миколаївською облдержадміністрацією, а також підписання меморандуму між облдержадміністрацією та головами РДА, міськими головами та головами ОТГ. Тому із великою повагою Марина Антоновна системно розуміє. Дякую, я дуже рада сьогодні знов приїхати на Миколаївщину. І сьогодні дуже важлива подія. Миколаївщина долучається до всеукраїнського проєкту по впровадженню інклюзивної освіти. Голова фонду Марина Порошенко розповіла про роботу фонду в царині інклюзивної освіти. Далі підписали меморандум. Відвідала перша леді виставку обладнання для сучасної школи. Устаткування для класів за програмою «Нова українська школа» та інтерактивне обладнання для інклюзивної освіти – все це можна побачити на цій виставці. Пишаюсь тим, що повністю розроблена тут. У нас зібрали психологи, там є тести, там є навчання, там є предмети. Дійсно, в інклюзивний освітній простір ще включено близько тільки 1% від дітей з особливими освітніми потребами, але, як ми сьогодні почули, вже ведеться дуже активна робота підготовча, і я впевнена, що вже в найближчому майбутньому, з 1 вересня, я думаю, що ми вже отримуємо зовсім інші показники. Інтерактивне обладнання тестували і діти з інвалідністю. Микита каже, це і гра, і одночасно реабілітація. Розвиває дрібну моторику. Виїжджають от із того отсека така деталька. І ви просто беречете цей комбік і підсоєднюєте його. Ну, не знаю, вийшло. Це не так. Єгор – учень звичайної школи. Хлопцеві сподобалась інтерактивна пісочниця. Оцінила винаходи його мама. Я б хотів би бачити інтерактивну пісочницю і скверні ігри. Тому що там можна будувати свій мир. Мир, і там, коли щось робиш, воно повторює і робить так мир. На мій погляд, це дійсно для того, щоб сучасна освіта була повноцінною, діти могли розвиватись. Те, що тут представлено, хотілося б в школу мати все.
Діти грали і навчались, тестували все – від меблів до інтерактивних пісочниць та підлоги. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На заміну аварійного колектора на вулиці Лескова необхідно 9 мільйонів гривень. Про це стало відомо сьогодні під час 36-ї чергової сесії 7-го скликання. Ремонт колектора триватиме 2,5 місяці. Якщо не ліквідувати аварію, без води та каналізації залишаться мікрорайони Ліски та Намив. Улиця Даля і улиця Лескова утоплена, нічого не ділається. На сесію прийшли жителі вулиць Ліскової, Далі, Сидорчука, Пограничної, Кузнецької. До депутатів звернулася Ніна Шевченко. Жінка розповіла, в якому стані знаходиться нині її житло та як аварія вплинула на спосіб життя. Жителі Даля, ви слышите вулицю? Даля, не Ліскової, а Даля. Лісковая, Пролетарская, Новосельская. Новосельская, она очень далеко от Лісковой. И так далее. Жителі Даля. Ви чуєте? Даля. Не Ліскова, а Даля. Ліскова, Пролетарська, Новосельська. Новосельська, вона дуже далеко від Ліскової. Виходячи з почутого, я тільки зараз почула, що на сьогоднішній день поставили дійсно, що ця ситуація надзвичайна. До сьогоднішнього дня вона не була надзвичайною. 2,5 тижні ми потопали. Ми відрами виймали з цих каналізацій своїх з надвору. Ні з Ліскової, а з Даля. Далі 62 жінка виливала свої фекалії і фекалії каналізації міської, тому що вона настільки затопила цим мулом, що я, наприклад, не користувалася 2 тижні, і мені нема кому чистити мою каналізацію. І ви їсте кожен день, і ви порожнюєтесь кожен день, а я на горщик, і виношу це в свій город, в яму. І спражняєтесь кожен день, а я на горщик, і виношу це в свій город, в яму. За словами директора комунального підприємства «Миколаївводоканал» Бориса Дуденка, його підлеглі працюють. Але зупинити процес руйнування колектора неможливо. Необхідний терміновий ремонт. Ми залишимо без води і каналізації не тільки Ліски та Намив, а також ми можемо залишити без води та каналізації і ще частину міста Миколаєва, центральну частину міста Миколаєва. Значить, на сьогодні роботи, які були виконані, додатково в тих місцях, де з'явилися провали, нам було розроблено 2 каналізаційні камери, які прочищаються через день або, якщо того потребує, прочищаються кожного дня для того, щоб пропустити стоки. В 2 місцях ми поклали залізну трубу, яка трохи знімає навантаження і не дає тому сморіду, який там створюється, не дає йти так далеко. Директор комунального підприємства зазначив, що на ремонт необхідно виділити кошти у розмірі 9 мільйонів гривень. Запропонував депутатам збільшити резервний фонд міста. Резервний фонд, що дасть можливість без проведення тендерної процедури вибрати підрядника, який негайно приступить до виконання робіт з відновлення колектора по вулиці Лісковій. Якщо ми будемо йти по іншому сценарію, назвемо його звичний сценарій, то ми зайдемо в 6 місяців мінімум для того, щоб тільки розпочати роботу над цим колектором. Якщо виділити кошти зараз, ремонт колектора триватиме 2,5 місяці. Міський голова Олександр Сінкевич звернувся до депутатів з пропозицією обговорити на позачерговій сесії внесення змін до бюджету Миколаєва. Тому пропоную, якщо ви не проти, проголосувати щодо, це я знаю, що це виключно моя компетенція, за 24 години ми можемо це зробити, ще 13-ї години немає, тому пропоную це винести на голосування, подивитись, чи є підтримка по завтрашній сесії. Депутати підтримали пропозицію. 18 травня о 13:00 в міськраді відбудеться позачергова сесія. І учасники обговорять питання, що стосуються бюджету міста. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. 15 травня в ефірі телевізійних новин Миколаївщини ми показали матеріал щодо відновлення газонів на площі Соборній, де пропустилися помилки у цифрах. Далі начальник управління екології житлово-комунального господарства Володимир Корчагов розповість про реальну вартість робіт, котрі тривають, і до 19 травня мають бути завершені. Тендер виграло товариство «Миколаївзеленгосп». Вони обслуговуватимуть не тільки Соборну площу, а й інші об'єкти міста.
В технічному завданні прописано і обслуговування, в тому числі і соборній площі. Тобто йдеться, що на газон ми витрачаємо 1 мільйон 200, 1 мільйон 300, 5 мільйонів. Це все не відповідає дійсності. Дані роботи затягнуть, я писав у Фейсбуці, 150 орієнтовно тисяч гривень. Але точну цифру покажуть акти виконаних робіт, які надасть нам підрядна організація. Але я не думаю, що буде вище 200 тисяч гривень максимум. Це з роботою за вибіркою ґрунту, завезення чорнозему, облаштування газонної трави. Ну, а ми продовжимо наш випуск. Капітана поліції обвинувачують у крадіжці. Співробітники Департаменту внутрішньої безпеки Національної спільно з працівниками обласної прокуратури затримали підозрюваного на гарячому. Капітан поліції замовив та організував крадіжку своєї родички. Саме після розподілення викраденого майна він був затриманий правоохоронцями у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі йому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Це таємне викрадення майна з проникненням у житло. Загалом підозрюваного звинувачують у крадіжці 30 тисяч гривень та привласненні ювелірних виробів. Зараз правоохоронці встановлюють його причетність до аналогічних злочинів. Національна поліція України підозрює нападників на ювелірний магазин в Херсоні у низці розбоїв в різних областях. Спецоперація з їх виявлення та затримання триває і в Миколаївській області. У департаменті Національної поліції заявили, що нападники на торговельно-розважальний комплекс «Фабрика» причетні ще до 17 аналогічних злочинів, які скоєні протягом 2016-2017 років на території 8 областей держави. Тривають активні пошукові заходи. Це озброєна банда, в склад банди входить 5 осіб. Можна сказати, що це дуже небезпечні особи, які володіють зброєю. На сьогодні тривають слідчі дії, проводяться обшуки. Вже можна сказати, що вилучений дуже великий обсяг зброї, вибухівки, гранат. Сьогодні, 17 травня, в Україні відзначається День вишиванки. Саме тому співробітники Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області організували патріотичний флешмоб та прийшли на роботу в національному вбранні. Як розповідають рятувальники, таким чином продемонстрували свою духовну єдність з українцями усього світу. У концерт «Холі Юність» відбувся 23-й звітний концерт народної студії естрадного вокалу «Лю Старс». Загалом у програмі 30 номерів. Шестирічна Катерина співає у колективі 2 роки. На звітному концерті дівчинка виконує пісню «Інопланетянки». Спочатку трохи боялася, коли мама мене везла. Хвилювалася, що в мене не виходитиме, а потім все стало краще. Анастасія співає у «Лю Старс» 7 років. Каже, за стільки років сцена не приїлася. Кожен вихід до глядачів хвилюючий. Воно завжди таке хвилювання, абсолютно завжди. У мене до сих пір. Не знаю, таке хвилювання, а потім виходжу на сцену і все, розслабилася і співаю з задоволенням. У програмі 30 номерів і жодного з минулорічного концерту. Звітують на сцені всі учасники колективу. Жанри пісень різноманітні. Поємо різний репертуар, і романси любимо. І авторські пісні. Співаємо різноманітний репертуар. І авторські пісні дуже багато. Ми багато співаємо з Тетяною Яровою, співаємо її пісні. От що нам подобається, те і співаємо. І реп, і бітбокс, і романси, і звичайні пісні.
Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Результати роботи за рік представила студія «Фотокрок». Звіт відбувся у вигляді експозиції у виставковому залі міського палацу мистецтв. 100 робіт вихованців студії «Фотокрок» та їхнього керівника Ірини Гузій представлені в муніципальному виставковому залі. Тут результати подорожі, студійних занять та ще багато чого цікавого. Ми в цьому році були у Польщі, були у Німеччині, і декілька робіт є з цього фестивалю, де ми були. В подорожах вони самі бувають з батьками, вони вже знають, що коло них повинна бути камера, і вони фільмують, щоб потім Ірині Сергіївні принести багато свою скриньку, наповнену там 100-200 фото знімків, які Ірина Сергіївна мужньо передивляється, відбирає зернятко найкращих. Найкращі роботи на стінах виставкового залу. Сім робіт Анастасії Фастовець. Дівчинка 5 років займається в студії. Порівнює анімацію і фото. Анімацію треба знімати дуже довго. Анімацію потрібно знімати дуже довго. І можна один мультик робити майже один рік. А фотографію можна зняти. Не сказати, що це легко, але в той же час дуже багато залежить від везіння. Фотографія, де у Насті спрацювало везіння, теж в експозиції. Микита Кучеренко в студії лише 2 місяці. Я пробую все фотографувати, ну, різновидне. Я пробую все фотографувати, різні види. Не так, щоб пейзаж, натюрморт. Що сподобалось, то й фотографую. Хлопець представив на виставку фото тюльпанів. Наймолодші вихованці студії представили мультфільм на вірш Людмили Чижової «Хитрий кіт». За вітро лаялись, мов, за добро, бо в нім кісточка лежала, а вони її бажали. На паркані сидів кіт, вигрівав собі живіт і чекав, як будуть битись, можна тоді поживитись. Відзначили автора документального фільму «Віра, надія, любов» Софію Маслову. Цей фільм був презентований гостями. Роботи можна подивитись до 27 травня. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. У рамках проєкту «Цикл бенефісів молодіжних стартапів «Нова генерація лідерів» у Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва відбулась зустріч студентів із місцевим журналістом та поетом Олегом Дорошем. Євген Македонський з 13 років пише оповідання, ділиться з майбутньою професією, остаточно ще не визначився, але прагне видати власну книгу. Тому і прийшов сьогодні на зустріч з Олегом Дорошем, аби дізнатися, з якими труднощами може стикнутися автор. Краще дізнатися про проблеми, переваги і так відомі. А ось проблеми – ні. Думаю, у журналістів та письменників проблеми – це критика. Ігнор з боку читачів. Їх можуть не помічати. А труднощів у автора достатньо, каже Олег Дорош. Збірку важко видати. В першу чергу це важко фінансово видати зараз для письменників. Можливо, раніше було легше, я не знаю, не можу казати, але я видавав її за власні кошти. Тобто я на неї збирав ціленаправлено, ніхто не допомагав, я там собі відкладав. Зустрічі в бібліотеці тривають з січня. Їх відбулось понад десяток. Таким чином бібліотекарі хочуть познайомити молодь з успішними миколаївцями. Щоб вони розповіли про себе, як вони дійшли до свого успіху, свою історію успіху. Розповіли нашим учням, молодим. Учням шкіл, учням вищих навчальних закладів. Наступну таку зустріч співробітники бібліотеки планують влаштувати вже після літніх канікул. Але з ким це буде, поки що невідомо. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський зоопарк по обміну привезли нових тварин. Так, зоопарк Лімпопо з міста Дрогобич передав 3 самців і 3 самки сурікат, самця і самку сеймири, а також самця і самку соломонових какаду. У відповідь Миколаївський зоопарк передав їм самця і самку двогорбового верблюда, самку кінка
кінкажу і молодого даурського журавля. Також директор Лімпопо, почувши про загибель сімейства альпак, передав Миколаївському зоопарку молодого самця цього виду. Всі тварини поки на карантині, тож за місяць після його закінчення відвідувачі вже зможуть їх побачити. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!